Я тепер кажу, нам тут все засрати ту територію. Наші діти і так хворіють, сірка, тиски. От зараз взяти дитина з 30 років людина, тиск понижений, повищений та. Діти температури, тепер страшне. Дитина кишкова і кишкова інфекція, як кашель серед літа, такого ніколи не було. Нам ще тепер допомога, що ще того сміття треба. Не треба нам їхнього сміття. А у Львові що, місці нема де вивезти? Ну, то на Грибовичі вивозили, Грибовичі закрили. Нехай були, не продавали плани, а нехай були, зробили місце, не були приготували. У нас екологія дуже забруднена. Яворівський район, ви бачите самі, ми зараз ужас. Яворівський район ужас. Ми не дамо. Треба було до того часу переробні заводи робити. Треба було будувати, треба було щось робити. А у вас тут є переробний завод? Немає. А чого ви не виступаєте, щоб вас тут? І ми будемо зараз так само виступати. Нас було небагато, ми возили. Ми також оплачуємо за те, що возимо. Село має 1400 гривень за місяць оплатити, щоб вивезти сміття. В нас є за рік затверджений ліміт вивозу сміття, яке може прийняти наше сміттєзвалище. Станом на 1 червня ми прийняли 30% затвердженого ліміту. Тобто, теоретично, на другу половину річ наша залишається 70%. Ця фірма, що зараз тут стоїть, її машина, вивозить сміття з Яворівського полігону і з декільких селищних рад Яворівського району нашого. Там Домаширська селищна рада, Бірківська, Ясна Руська і Залужанська. Якраз на території Залужанської селищної ради знаходиться це, географічно знаходиться це сміттєзвалище. Вони до нас звернулися з проханням тимчасово допомогти вивозити сміття то з нашого району на сміттєзвалище, яке знаходиться в нас на районі, в зв'язку з ситуацією, яка сталася на Грибовичах. Ми укладали на тиждень з ними договір, на тиждень, який закінчується, коли закінчується? 20 червня закінчиться цей договір. Давайте полігону і військових не рухаємо. Не рухаємо полігону і військових. Ми говоримо за мусор, який їде зі Львова. Львівський мусор, львівський з привокзальний. Ви що, ти не чуєш? Думана нам тут голову. Яворівський район у Львові знаходиться? Ні, в середині Львова, так, Яворівський район. Ви бачите, що таке 3000 куба за 10 днів? Це Яворівське сміття, яке є з військового полігону, яке є з селищних рад, які ми обслуговуємо тут, що є поблизу. А та машина зброї? Та машина, вона, а звідки машина? Дислокація де знаходиться наша? Вона знаходиться і у Львові. У Львові є сміття, але тут Яворівського багато сміття. Тобто я ж кажу, яке постільно її збільшиться? Бо збільшується чисельність військовослужбовців на військових частинах, розумієте? Ходив собі полігони, полігони. Тому полігони. Не можу вам сказати точно.